destroy. Мої вітання, командири! Ви на каналі DBT. Сьогодні ми продовжуємо дивитись та спостерігати за наймасштабнішим турніром 2025 року в цій грі. Це в нас гра сьогодні Маджеста проти Біг Ганджа. Маджеста – це в нас представник України. Вболіваємо сьогодні за нього. Грає він проти боснійця. Зараз невеличкий лаг-тест. Подивимось, як в нас стартує гра. Чи все нормально? Поки що пінг не росте. Все нормально. Все чудово. Так, сподіваюсь, вам звук нормально. Картинка нормальна. Все чудово, все добре. Сьогодні вирішується, хто з цих двох гравців перейде до наступного раунду 1/16 фіналу. Цей матч грається до 5 перемог. Побажаємо успіху сьогодні Маджесті. Сподіваємось, він сьогодні переможе. Пінг 10. Взагалі. Чудовий, просто прекрасний. Ну і що ж, давайте подивимось, хто зараз з гравців буде обирати першим карту. Так. Так. Маджеста Ганджа. І будемо дивитись, хто першим з гравців буде обирати зараз карту. Це буде в нас Маджеста. Дякую за підтримку. Ну що ж, давайте дивитись. Дякую, підтримочка дуже хорошо залітає. Нагадую, підписка, лайк та ваш активний чат. Це все, що від вас сьогодні потрібно. Так, ну що ж, карту обирає Маджеста Вендета. Давайте. Розпочнемо.
Для хорошого настрою. Дякую за підтримку. Ну що ж, перша карта Вендета від Маджесте. Будуть з рестартом грати, будуть. Нас розгромили. Що ж, сподіваюсь, це сьогодні буде чудово. Сподіваємося сьогодні на перемогу Маджесте. Ну що ж, бачу обох глашників, це буде цікаве протистояння. Маджесте трішки сильніший генерал. Там підривний проти стелса. Є свої плюшки у кожного з генералів. Маджеста розпочинає під улюбленим рожевим кольором на нижній частині карти. Гла підрив. Проти нього на верхній точці під зеленим кольором грає Піганджа та гла стелс. Гла протистояння взагалі дуже довго. Тривалі такі можуть бути. Якщо, звісно ж, зараз хтось з гравців не задавить дуже швидко свого опонента. Сподіваємось, цього сьогодні не трапиться в грі від Маджесте. І сьогодні лише він буде давати та пресингувати. Не забувайте кликати друзів на цей матч. Відкривайте пивко, я вже відкрив. І давайте спостерігати. Так, є декілька фейкових казарм зараз від Маджесте. Яка з них справжня, яка ні, невідомо. Також є військовий завод, але думаю, що військовий завод вже це справжній. Така ж сама ситуація зараз і у Біганджа. Закривають своїх працівників, бояться один одного. Який саме трек? На правому фланзі Маджеста буде першим. Є вже тунель від нього, а ось на лівому фланзі від Ганджі дуже неприємний такий тунель буде. Він ще і в стелсі. Маджеста його зараз не бачить. Є дуже великі шанси його пропустити. Є перша технічка. Маджеста поїхав вперед, давить працівничків. І технічка, в принципі, за своїм першим завданням впоралась. Так, встигає тут добудувати свій тунель, але на правому фланзі вже є технічка від Ганджа. Там працівники також від Маджести ніким не захищені, але по ним не проїхався зараз бік Ганджа. Встигає Маджеста їх приховати в своєму тунелі. Поїхали свої технічки від Маджести прикривати і вибивають неприємність від бік Ганджа. Тут будиночки воюють один з одним, хоча ні, тут навіть не будиночки, тут є один ракетник від Маджести. Ще одна технічка, і можливо теж буде вдалою. Дуже пізно зараз реагує на неї Піганджа, знов страждають працівники, але на цей раз не всі. Не дає закріплятись на правому фланзі і лише зараз втрачає цю технічку. А ось в центрі неприємну зараз атаку може пропустити Біганджа. Відразу ж реагує, квади випускає першими. І Маджеста не став рухатись вперед. Буде лише займати хатиночки в центрі. А цей тунель досі Маджеста не помітив. Його треба помічати. Я думаю, що такого дозволяти не потрібно. З другої спроби зараз Маджеста намагається атакувати, висаджує лише одного ракетника та працівничка. Тут треба тунель, напевно, будувати, ні? Хоча там відкриті працівники. З лівого флангу зараз неприємна атака від Біганджа. Атакується військовий завод. До речі, втрачає його Маджеста. А чи є тут запитання, чим прикрити свій лівий фланг, чи немає? Поки що не помітно нічого. Ніяк не реагує зараз Маджеста. І рух по лівому флангу продовжується. Ой, а тут неприємні такі підриви зараз від Маджести відбуваються. Знов заїжджає там на працівничків. Зараз дуже гостро грають один проти одного. Проблеми створюють непогані.
Поїхали танки Скорпіони, складами розбиратися, але дуже мало їх тут поки що. А технічка тут досі блокує ресурсний центр. Непогано зараз. Маджеста відбуває свій лівий фланг, але треба тепер розібратися з цим тунелем. Бачить Маджеста, куди їде Біг Ганджа. Треба зараз трішки сили зібрати. Дякую за підтримку, хлопці. І поїхала туди група. Саме на лівий фланг. Чи ні? Побоюється туди їхати. Не знаю, скільки там сил треба. Так, ну бачиш, що там один тунель. Зараз його виб'є, але проблема зараз з правого флангу. Трішки неприємно. Дякую за підтримку. Так, а тут погано. Технічка прострілює через контрол. На другий ресурсний центр заїхала друга технічка. Ну, поки що працівники Маджеста так. Працівників також Маджеста втрачає. Зараз треба цю технічку зупинити. Так, зупинить, ні? Зупиняє все ж таки. І Маджеста, в принципі, втративши працівників. Зараз, після таких ударів, приходить до норми. В принципі, лівий фланг він підчистив. На правому фланзі Біг Ганджа не сильно тут розійшовся. І є зараз можливість атакувати. Чи буде ця атака, поки що невідомо. Поїхали дві технічки через центр. На правий фланг. Але там квади зустрічають. Технічки туди відправляти треба дуже обережно. Дуже обережно треба їх туди відправляти. Є також на лівому фланзі тунель від Маджести. Так, ну побачив там, що є ворожий працівничок. Але не став там нічого йому робити. Так, а тут ще один раз непогано заїжджає на ресурсний центр. Трішки роздушив тут, роздавив працівничків. Так, ну квад тут не дав зачепитись Маджесті на правому фланзі. І навпаки, навіть Біг Ганджа тут закріпляється. Тож, поїхали танки Скорпіони туди ліворуч. Треба не давати вільного простіру зараз боснійському гравцю. Як бачимо, вільний простір він дуже добре використовує. Так, технічку тут зупинили. І Скорпіони поїхали далі. Тут багато є квадів, але Скорпіони, думаю, з квадами мають розібратись. Так. Трішки ракетники тут є. Так, і Біг Ганджа тут з тунелю в тунель ремонтує свої квади. І Маджеста зазнає втрат серйозних, доводиться йому відходити на центр. На правому фланзі знов випад технічкою, підрив нафти вдалий. І зараз з нафтою залишається лише Маджеста. Але він поки що її не захопив. Ну, я думаю, гравці десь приблизно одного і того рівня. Тому за цим протистоянням дуже цікаво спостерігати. Це матч не на суху, я так думаю. Маджеста дуже досвідчений гравець, не тільки в Зергаур, але й ще у різноманітних модах, такі як Контра. Дуже багато, я думаю, сьогодні гравців саме з цих модифікацій будуть спостерігати за одним з найкращих гравців Контри. Так, ну тут треба зараз не давати теж захоплювати свої танки Скорпіони. Є тут один перехопник. І зараз теж таки захоплює один Скорп. Його, звісно ж, дуже швидко знищать, але це не потрібні втрати зараз для Маджести. Є вже палац. І вже поїхали перші рокетбаги. Думаю, з такою грою буде скоро гра з бойовими автобусами, з юнітами другого тиру. Так, продовжуватись довго не може одніми технічками та скорпіонами. І... Так, ну тут незрозумілі втрати від Біг Ганджа. Рокетбаги він просто так на рівному місці віддав.
До речі, на лівому фланзі зараз Бігганджі непогано закріпився. Так, бойовий автобус перший в цій грі. Є вже Джармен Келл. Бойовий автобус перевернули, але не добили. Треба його добувати. А добувати важко. Він там відстрілюється. Плюс ще є Джармен Келл, який вибиває по одному танку Скорпіону. Нафту все ж таки собі Маджеста захопив. На лівому фланзі Маджеста трішки обережніше грає. Поки що рівна гра. Без приколів. Є перша вторинна економіка на карті. Чорні ринки вже будуються. І є вже рокетбаги також від Маджеста. Він розуміє, що за такою грою не треба давати своєму супернику виходити вперед. І насамперед треба зараз вибивати першим економіку. Ну, звісно ж, на лівому фланзі менше всього там захищеної території. О. Тут ще один підрив, але на цей раз під Бігганджа по нафтовій вежі відпрацьовує. Так. Тут іде боротьба тепер за лівий фланг. Ой. Також підрив? Ні. Так, ну рокетбаги з обох боків зараз їдуть. Танків Скорпіонів у Бігганджі немає. Лише якщо він собі сам захопить їх. Так, ну потрішки рухається Маджеста на лівому фланзі. Чи вистачить йому сил вибити повністю звідти боснійського гравця, невідомо. Командний центр, вже є третій ранг. Командного центру я поки що не бачу від Бігганджа. Готується потрішки Маджеста до використання своїх підвищень. Ой. Ой-ой-ой, які втрати зараз зазнає Маджеста. Тут поки що краща група все ж таки у боснійця. Ну що ж, атака на лівий фланг у Маджести виявилась невдалою. Кожною хвилиною чорних ринків стає все більше. Як бачимо, Маджеста трішечки відстає за цим показником, але в нього є командний центр. Він вклав 2000 саме туди. Так, ну продовжує накат на лівому фланзі. Треба не давати ці ресурси. Треба не давати. Зараз по економіці Бігганджі трішки краще виглядає. В нього і вторинної економіки більше. Він вкладається саме туди. Так, ну цікавий працівничок від Бігганджа, але він не проходить на правому фланзі. Ой, тут знову великі втрати серед рокетбагі, але використовується підрив повстанцями і вирівнює трішечки ситуацію. Зараз Маджеста, але там в тунелі ще є А, ось він підрив. А там не зрозумів, що то було. Скоріше за всього, приїхали рокетбаги просто нахабно через все і підірвалось саме там. Я думаю, що таке там трапилось. Тому що у Маджести вже є апгрейд на підриви. Тому, можливо, саме це зараз провокувало такий підрив. Намагається Маджеста все більше там на тому лівому фланзі концентрувати свої сили, але, як бачимо, поки що не вдається звідти вибити Бігганджу. Бойові автобуси потрішечку тут збирає гравець з Боснії. Так, ну я думаю, що тут треба зараз рухатись в бік більш вторинної економіки. Для Маджеста він саме це і робить, але мені здається, якось у нього тунелів мало зліва. Тут зліва набагато більше, важче пробиватись, ніж зараз, якщо піде в контрвідповідь Бігганджа на лівому фланзі, тут лише один тунель від Маджести, дуже мало. Сил не вистачить там втриматись, і у Бігганджі буде вільний простір аж до самісінької бази Маджести. Це трішки, я думаю, невірне рішення, треба хоча б ще один додати тунель туди.
щоб затримати якомога довше боснійця. Відпрацьовує Джармен Келл від Маджести. Тут є Джармен Келл від Ганджа також. Зараз іде дуже активна боротьба за лівий фланг. Правий фланг тут вже все порожній, немає нафти. Боротись немає за що. Це вже вибито. Ой-ой-ой-ой, тут втрати з обох боків, але якщо дивитись так позиційно, що тут трапилось, то тут, в принципі, Біганджа мало що втратив, якщо так дивитись за територію, а ось Маджеста втрачає дуже серйозні сили. Ще й Джармен Келла втратив. Так, ну що ж, гра дуже затягується. Вже з'являються перші катшторми в цій грі. Маджеста поки що не може такого собі дозволити. Так, ну можливо, не хоче типу що. Ганджа в контрвідповідь, йому все нормально, там коробки в принципі збираються. Без особливих для нього втрат. Ну да, тонелі втрачає, але в принципі це компенсується видобутком з цих ресурсів. Поки що правий фланг не активний, лише лівий. І не знаю, куди бити Маджеста. Ось в чому перевага зараз стелс генерала? В тому, що Маджесті треба просто або розвідувати цю територію, або бити через контрол, щоб знайти, де ж там все ж таки знаходиться. Ці тонелі, ну він так зараз побачив, але дуже важливо зараз, ну ось, просвічує, де вони знаходяться. Тепер треба так всю територію буде просвічувати. Намагається. Так, а ось і командний центр вже від Стелса. Ну, боротьба серйозна тут іде. Джармен Келл у Маджести спостерігає за полем битви. Під'їхав трішечки ближче, а там вже далі тонелі, там вже просто так не проїдеш. Ну, один вибиває Маджеста, інший будує Біганджа. Але зараз трішки щось просідає оборона у Біганджі зліва. Не вистачає зараз в нього якось сил відбиватись, і, можливо, нарешті він його втратить. Але він вкладає всі зусилля в вторинну економіку, суперзброю. В принципі, десь повинен просісти, я так думаю. Так, ну чорний ринок майже самісінько на передовій, трішечки невдало, мені здається, для... Ой. Продовжує тиснути Маджеста, нав'язуючи свою гру. Вже доїхав до самісінького ресурсного центра. Майже пробив. Цікаво, що Біганджа його не застелсив. Вже з'являється на лічильнику перший скатшторм. Нарешті його добудував Стелс. І зараз Маджесті треба відповідати. Інакше полетить через деякий час. По ньому треба відповідати двома скатштормами, щоб вибити, хоча б намагатись. Ну, знов не вдається, знов відбудовує територію. Важко йде. Можливо, треба було на інший фланг перевести свою атаку. Тут, мені здається, тут трішки легше відбитись. От Джеста дуже довго на цьому лівому фланзі застряг. Реально довго. А там вже друга лінія оборони будується. Ну, там можна і третю відбудувати, як так подивитись. Чесно.
Так, ну зараз. Тут доволі неприємна ситуація з обох боків. Втрати серйозні. Ніхто не може піти вперед. Біган же навіть не намагається цього зробити. Він тупо сидить в обороні. Чекає, коли сили у Маджеста закінчаться, а вони, можливо, і закінчаться рано чи пізно. Немає такої великої кількості чорних ринків. І Ганджі тут красивіша ситуація, як на мій погляд. Ресурси є ще на точках. Є звідки добувати їх. Так, а у Маджеста вже закінчується. Це неприємний дзвіночок. Ринної економіки тут трішки більше. Але ми знаємо по деяким матчам дивізіону А та дивізіону Б нашої української ліги. Там є гравці, які можуть на переваги супротивника вибивати все ж таки більш серйозних гравців. Мегумін це робив в дивізіоні Б. Ми це не один раз бачили, як він майже в такій самій ситуації, як зараз Маджеста, отримував перемогу, але не сьогодні. Маджеста не вважає, що зможе. Перший бал віддає боцнійцю. Ну добре, зараз подивимось. Можливо, зараз трішки розігравшись, в нього справи підуть краще. Не вдалося зненацька розібратись з Ганджею. Треба зараз дивитись наступну гру. Поки що рахунок не на користь. На останній трансляції, де відбувався онлайн матч між Тімстепом та TGK, було побито рекорд з онлайну на трансляції. Там було 107 глядачів. Цікаво, чи сьогодні вдасться побити минулий рекорд. Ну, а на другу гру зараз виходить Біганджа з агла підривного генерала. Знизу Маджеста у нас зверху агла стелса. Біганджа зелений колір, Маджеста рожевий. Ну, я думаю, що все ж таки Маджесті були шанси, коли ще не було палацу. У Біганджі, в принципі, немає танків скорпіонів, якими він міг би відбиватись. Зараз така ж сама ситуація, але тепер у Біганджі. Йому треба скорпіонами, більш важкою технікою, яка в нього є, намагатись не дати Маджесті сильно піти в розвиток. Тому що з появою палацу з'являються рокетбаги, з'являються бойові автобуси, і ситуація у обох сторін протистояння вирівнюється. Так, ну цікавий працівничок зараз від Маджести. В принципі, майже на тому ж самому місці, як і в минулій грі, атакував Біганджа, але на цей раз цього працівника помітили, не дають йому добудувати свій тунель. І зустрічаються тут дві технічки. Обидва гравці зараз активно протистоять один одному, не даючи змогу поборотись. Так, не вдається зараз підібрати краб. На правому фланзі Маджеста тепер не чіпляється за свою територію. Ох, а тут непогано вдається йому зараз заїхати на ресурсний центр Біганджа і вибиває йому звідти всіх працівників. Так, висаджується працівничок, буде добудовувати свій тунель. У відповідь поїхала технічка від Басніця, відразу ж квад зустрічає з ракетниками, але технічка все ж таки проїхала, забрала з собою два ворожих працівничка і залишає скраб, можна підбирати.
Ще одна технічка під'їхала. Тут вже порожній ресурсний центр, там немає по кому проїхатись. Так, ну що ж, тут тонель, до речі, впорався з технічкою. Він під стелсом зараз очікує своєї черги. Є на правому фланзі свій тонель. І захоплює зараз Маджеста. Тобі нафтову вежу. Так, технічка. Зараз полює на повстанця. І, до речі, вдалося його знищити, не даючи тим самим захопити нафту. Баквади на лівому фланзі. Є два військових заводи зараз у Бесніця. Один проти одного у Маджеста. Але Маджеста переходить в палац. Вірне рішення зараз приймає, тому що йому зараз вкрай важливо перейти в юніти більш серйозні, бойові автобуси, рокетбаги. Але, як ми бачимо, у Біганджі немає ні скорпіонів, нічого. А ні, є. Є все ж таки скорпіони, але зараз, коли з'явиться палац, а палац вже майже добудований, Біганджі немає. Треба зараз Маджесті переходити першою справою в рокетбаги. Мені здається, поки відстає трішечки Біганджа. Ще одна технічка, на цей раз вона не проїхала. Маджеста використовував один раз там повстанці з підривами, але лише один. Більше йому не вдалося цього зробити. Ну, до речі, тут поки що рівно. На лівому фланзі зачіпляється Маджеста. До речі, непогано тут. У нього це виходить. Саме так грав Біганджо в минулій грі. Палац, чорні ринки, ну і другий військовий завод зараз Маджеста додає. Палац досі не добудував Біганджа. Він лише розпочав, а там вже рокетбаги має Маджеста в своєму розпорядженні. Вони вже в тонелі. Поки що невідомо, з якого боку вони будуть атакувати. Так. На правому фланзі. Технічка поїхала. Дуже багато скорпіонів. Поїхало в атаку. І... О, зараз є всі шанси притиснути Маджесту і вибити йому нафтову вежу. Але поки що розбирається з тонелями. Побоюється їх Біганджа. Щоб звідти не поїхало щось невідоме. Рокетбаги через центр будуть атакувати. Так, але треба з ними акуратно грати. І зараз піде Беснієць в захоплення нафти. Так, їдуть далі танки Скорпіона, але там вже рокетбаги зустрічають. Є Джарменкел. І, в принципі, танки Скорпіони вже своє відіграли. Мало їм користувався з початку гри Біганджа, і коли він вирішив ними пограти, вже було пізно. Я думаю, зараз буде дуже серйозна боротьба за лівий фланг, як було і в минулій грі. Поки що за раундом все ж таки Маджеста програє. Більше він юнітів втратив. Але наздоганяє. Вже є апгрейд на рокетбагі. Так, а ось і боротьба за лівий фланг. Зараз Маджеста повинен захистити його, а інакше... Хоча, можливо, треба було рухатись далі через центр. Але він вирішив захищати лівий фланг. Ну, до речі, там втрачає свої позиції. І зараз Біганджо вибиває його звідти.
З'являються у Боснійця також перші рокетбаги, але вони трішки пізніше. Тут вже більше їх у Маджести. Так, ну я думаю, що не дадуть тут закріпитись. Не дадуть. Боснієць зараз дуже велику групу скорпіонів зробив, а тут рокетбаги проти них. Трішки невдалий маневр. Ще більше рокетбаги. Є Джарманкел. Так, але знайшли його. Так, ну і скорпіонів стає самі менше. Але стає більше рокетбагів. Тут цікава технічка стоїть на правому фланзі. Цікаво, що там замислив зараз Маджеста. Вона не порожня, там щось цікаве. Всередині якийсь бонус для зеленого гравця під зеленим кольором. Скорпіони все, закінчується. Вже переходить Біганджа повністю в рокетбаги. Цікаво, а чи є тут бойові автобуси зараз у Маджеста? Вони теж потрібні. Так, ну за рангом, в принципі, вирівняв ситуацію зараз Маджеста. Непогано так для себе. Ну і зараз треба не давати закріпитись на лівому фланзі, тому що ну, тут лівий фланг, якщо продавити, то там відкривається тепер територія. О, ой-ой-ой. Тут дуже великі втрати зараз у Маджести. Неприємно. Тунель добудували і побігли далі. Далі, в принципі, треба було добудувати ще один тунель зараз. Маджесті він цього не зробив. Технічка досі стоїть. Цікаво, хто там. І що там. Так. Палац пустий у Біганджі. Так. Заїхав все ж таки на працівничків, але там трішечки невдало. Не зовсім великі втрати. Так, ну тут треба застелсти, я думаю, цей ресурсний центр, щоб менше його там розглядав Біганджа. Якщо є, звісно ж, вільні кошти у Маджести. Так, ну що тут по базам? В принципі, вторинна економіка вже в повному обсязі будують обидві сторони конфлікту. Ох, який тут підрив зараз відбувався. Непоганий від боснійця. Hello, guys. Джарманкел. Бендж. Ну, протистояння це стає схожим на попередню гру, яку економічно не витримав Маджеста, програвши боротьбу за лівий фланг, і перестав повністю продовжувати боротьбу, і Маджеста зараз здається, чому? Нас Чому він здався? 2-0. Неприємний зараз результат, але, як бачимо, Маджеста поки що, хоча міг би поборотись, не знаю, щось він дуже рано віддав цю перемогу, як на мене. Він міг там і витягнути її. Карта Snow Withdraw. Так, ну поки що протистояння Гла Маджеста віддав. 2-0 на його користь. Так.
Що ж, третя гра. І розпочинаємо Маджеста під рожевим кольором. Знов гла. Підривний. А проти нього на цей раз зіграє під зеленим кольором знизу. І Ганджа. США лазери. Ну, я думаю, тут. Треба, в принципі, американця зараз гасити з перших хвилин. Не давати йому будувати стратегічний центр, блокувати ресурсний центр. Є можливість, карта це дозволяє робити, є комірець, де можна відправити один квад, в принципі, збивати чинники. І заблокувати тим самим базу. Полетів перший дроп від боснійця. Є один підривник. Біжить на свій ресурсний центр, там є. Так. Ну, це бульдозер. Неприємно. По працівникам зараз. Проїхався. І зараз побіг підривник наздоганяти своїм ходом цю будівельну техніку. А тут. До речі, непогано так. Зараз блокує збір ресурсів. Ух, який тут працівничок зараз забіг. І вже є перший хаммер. І Ганджа. І бульдозер забирає свій. Так, ну тут вдалі дії. Дуже вдалі. Трішки заблокував роботу одного з ресурсних центрів, на іншому. На іншому вдалося повністю працівничків вибити. Так, але ось тунель на лівому фланзі дуже небезпечний є. І забігання працівничком на правий фланг, саме в той комірець. Так, технічка поїхала. Так, підривники по ресурсному центру, мінус ресурсний центр. Так, обережно тут бульдозер мав всі шанси зараз втратити бік Ганджа. І технічка повертається у себе на базу. Є ще одна технічка. Це, скоріш за всього, ще один підрив. Так, але щось мені здається, що це невдалий. Так, це з ракетниками. Заїжджає туди в комірець, а там працівничок ховається все ж таки. Бункер. Так, є ще технічки. Ракетники просто бігають. Так. По чинукам непогано зараз працює. Маджеста не дає збирати ресурси. Дуже повільно вони, до речі, це роблять. Але залишається зараз Big Ганджа грати з одним ресурсним центром. Ще одна технічка. Знов вперед. З підривниками є можливість зараз забирати дві будівлі. Прибирається. І зараз один ресурсний центр заблоковано. Інший ресурсний центр вибито. Поки що дуже непогана гра у нас від Маджести. З самого початку пресингує. Так, і втрата кожного хаммера зараз коштує дуже великих грошей, якщо чесно. Так, виводить свої технічки. І зараз буде ловити хаммери. І хаммери. І має, ні? Є там ракетники потрібні. Так, хаммери втрачаються. Бульдозери поки що в грі у Big Ганджа. Ну треба ще один підрив, я так думаю, по ресурсам. Зараз непогано стартував Маджеста, але треба не давати зараз американцю оговтатись від цих ударів. Поки що. Так. Підрив військового заводу. Є підрив військового заводу. Це також втрати серйозні. І ще й хаммер втрачає. О.
Як зараз неприємно. Це все. Для Біганджа, ну і Маджеста має всі шанси зараз отримати свій перший бал в цій грі. Бульдозер б ще повибивати, тому що відбудовується. Знов. Біганджа неприємно, але треба добити його. Дотиснути. Так, поїхали знов технічка. Так, знов працівничок. 2 ракетники. Ой. Ой-ой-ой. Трішки невдало тут. Висадив своїх ракетників Маджеста. Знову є хамери. Знову відбудував собі військовий завод. Ну треба було вибивати. Я думаю, бульдозери. Так, ще технічка. Ну треба додавати все більше і більше технічок. Так, це цікаво. Підрив. Ой. Ой. Знов бульдозер залишається в грі, дуже пощастило. Так. Супертехнічка зараз. Чи буде вибивати? Чи буде він вибивати бульдозери? Ось чому зараз запитання. Так, ну Маджеста поки що всі ресурси вкладає просто в технічки. Намагається задушити. Задушити боснійського гравця, і технічок стає все більше і більше. Я думаю, що все важче і важче зараз відбиватись американцю. Дуже багато зараз. Треба розтягувати, я так думаю. Треба розтягувати. Зараз треба атакувати з цього тунелю. Технічки дуже швидкі. Просто не буде встигати зараз боснійський гравець. За ними. Так, блокується казарма. Я думаю, треба квад було один додати. Просто заблокувати один ресурсний центр і все. Є працівничок з тунелем на лівому фланзі, але йому не дають добудувати. Втрачає хамер, але знищує його. Так, ну мені не подобається тим, що у Біганджі є ресурси. Він зараз буде намагатись свій... О, непоганий знов підрив військового заводу. У хамерів деякий час не буде. Є кошти на відбудову нового. Так, треба перевести технічка на хамери. І не хоче. Не хоче. Тут є ракетники, треба блокувати видобуток ресурсів. Чинуки досі літають. Є новий військовий завод. Ну, зараз бульдозери в грі. І не вдається Маджесті їх просто так знищити. Так, ну тут є гармата. Важкувато проїхати. Ох, ще один підрив ресурсного центру. На цей раз все ж таки бульдозери. Де? Ні, є бульдозер ще. О, блін. Бульдозери досі в грі. Чи буде ще один підрив? Ну тут підривів, в принципі. Підривів багато. Готується ще один підрив, чи ні? Багато технічок. Так, є підривники, готується підрив. Зараз будемо спостерігати. Дуже зараз сильно в обороні затиснутий Біганджа. І зараз технічками непогано може заїхати. Так, втрата хамера є. Ще один може втрачати зараз. Висаджуються ракетники. І ще одна технічка поїхала на цей раз через центр. Ну, заберете вже цей бульдозер. І є перший бал, все ж таки Маджеста собі здобув. Ну, непогано, непогано зараз. Біганджа він навіть не дав оговтатись. Атака за атакою відбувалась. Hello guys, I'm glad to see you at the chat.
Ну що ж, поїхали. Тепер гра у відповідь. Тепер в ролі Біганджі буде Маджеста, який грає під рожевим кольором на нижній частині карти за США лазери. Навпроти нього під зеленим кольором грає підривним генералом Біг Ганджа. Зараз Маджесті треба якомога швидше, економічно, в першу чергу проїхатись по працівничкам, щоб не давати здобувати ресурси. Це по-перше. По-друге, якомога швидше відбудувати стратегічний центр, після якого у Біганджі просто треба буде переходити в іншу тактику, окрім дуже швидких підривів, треба буде ще додавати якихось інших цікавостей по цій грі, але зробити це не так просто, як я кажу. Як ми бачили, у Біганджі важко це вдалося зробити, майже нереально, коли тебе глашник просто з усіх боків пресингує. Так. Знаходить свою першу здобич бульдозер. Зараз буде знищувати першого працівничка. В центрі також є працівничок. І, до речі, немає такого агресивного тунелю на лівому фланзі, як був у Маджести в попередній грі. Так, ще один працівничок знищений. Бульдозер там відпрацьовує на всі 100. А ось треба ловити перший підрив. І поїхали хамери зустрічати. Лазерлок по технічці. І перший підрив все ж таки проходить. Зараз зазнає втрат Маджеста. Вибивають йому один з ресурсних центрів. Треба більш уважніше зіграти. Так, ну тут хамер намагався висадити, але не вдало. Зупинили його. Ось зараз Маджесті треба кошти виділяти на відбудову нового ресурсного центру. Є технічка на правому фланзі, до речі. Там працівничок може бути. Є працівничок, буду будувати тунель. Так. Помітив це. Маджеста. Тут ще один підрив. Полювання на бульдозер не відбувається, але відбувається полювання на ресурсний центр. Ще один підрив. Зараз робить Біганджа. Ну, пропускає Маджеста. Важко йому по цій грі. Технічку знайшли. Не дають зачепитись. Так, тут неприємності зараз на лівому фланзі у Маджести. Технічки просто розривають цей фланг. Зараз бульдозер ще й втратить. Є ще один. Так, тут захищає свою основну базу. Не проходить цей підрив. Так, розуміє Маджеста, звідки ноги ростуть, лівий фланг треба чистити. І поїхали саме туди хамери і знаходять тунелі. Але що робити зараз з технічками? Треба їх якось також знищувати. Так, чи вистачає зараз ресурсів? Ну, поки що грає лише хамерами. Немає поки що стратегічного центру. 3 ресурсних центри грає у нас Біганджа. Так, ну трішки тут по чинуку працюють зараз ракетники. Камери поїхали вперед. Ну, до речі, цікаво буде зараз атака, але ще один підрив пропущено. І ресурсний центр знищено.
Але зараз Біганджа буде в халепі. Просто його атакують 4 відразу хамери. Технічки виїхали зустрічати. Ну, тут є шанси зараз технічками затискати хамери, але я думаю, що навряд чи зараз просто так віддасть Маджеста свої хамери, але віддає перший, другий. Дуже великі втрати, і зараз знов поїхав, віддає знов хамери, і здається, і це рахунок 3-1 зараз. Ну, неприємний такий рахунок. Натупив трішки Маджеста, загубив всі свої хамери, і зараз дуже неприємні втрати для нього. Ну що ж, рахунок поки що 3-1. Поки що шанси є. Зараз Маджеста буде обирати карту. Tiny Tactics. Це зараз буде цікаве протистояння. Ну, блін, в принципі, тут генерали схожі. Трішки я б віддав перевагу, напевно, ванільному китайцю. Хоча тут свої приколи є і у танкового. Так, зачекайте, відкрию собі пивко. Need drink beer for the win Majesta. And next match. Так, Біганджа бере паузу. Невеличку. Карта Tiny Tactics. On the left side. Green color. Biganja. Vanilla China. On the left side. Majesta. China tank. Я думаю, зараз Біганджа піде в аеродроми. Є вже казарма. Зараз будуть хелікси, чи буде чекати це все Маджеста? Чи ні? Ні, військовий завод і казарма. Не буде хеліксу від Біганджі. Так, а Маджести поки що не зрозуміло, що він буде робити. Поїхав бульдозер на південь. Там є 2 нафтові вежі. В центрі військовий завод. Ну, я так розумію, зараз Маджеста буде йти в дуже агресивну гру. Поїхав перший танк Дракон через центр. Військовий завод йому дозволяє зараз дуже швидко доїхати до ворожої бази, а там не чекає цього Біганджа і має всі шанси пропустити першу атаку. Є також військовий завод на півночі. До речі, також неприємний. І заїжджає танк Дракон. Поїхав аванпост. Аванпост не зможе дуже швидко зараз зупинити цей танк Дракон. І свій реактор втрачає Біганджа. Оу. І поїхав далі. Танк Дракон є і на півночі. На півдні. Прошу. Так, поїхав танк Дракон ще з півночі.
Ну, зараз з усіх боків намагається Маджеста пресингувати 3 військовими заводами. Так, ну тут є танк майстер бою. Зупинили на центрі танк Дракон. На півдні поки що все тихо. На центрі продовжується битва. 2 аванпости воюють один з одним. Танк Дракон їде далі, до речі. Там майстри бою вже чекають. Так, ну поки що агресивна тактика від Маджести поки що не спрацьовує. Ми бачимо. 3-й військовий завод. Зараз треба дуже багато... Ох, як тут пропускає зараз Біганджа. Танк Дракон проїхав все ж таки повз майстри бою. І зараз, якщо його не зупинять, він тут наробить. Піде. Так, ну треба зупиняти його. Я думаю, Маджеста зараз має всі шанси його втратити. Так. Центр пропаганди не догорів. Йому трішки залишилось, але пресинг дуже шалений зараз від Маджести. Як ми бачимо, він вміє це робити. Він вміє грати в пресинг. Зараз прямим полум'ям просто знищується Гатлінг. Бульдозер зараз атакується Гатлінгом, але він дуже довго буде тут вибиватись. Але все ж таки знищить його. Танк Дракон тут знищує одну нафту. Скоріш за всього зараз будуть втрати позиції від Маджести. Не встигає він тут грати в обороні. Поки що дуже сильний пресинг. 3-4 ресурсних центри плюс 2 нафти працюють. О, 5 навіть ресурсних центрів працює зараз на атаку від Маджести. Ну, зараз Маджеста буде тиснути все сильніше і сильніше. І мені здається, що в якийсь момент не встигне Біганджа. Не буде йому вистачати ресурсів. А ресурсів йому реально зараз не вистачає. Проти нього грають в 5 ресурсних центрів. Це дуже багато. Тут мінус нафти. Там ще й танковий генерал. Там майстри бою можуть бути заряджені апгрейдом. Але поки що немає. Так, є центр пропаганди. Зараз не вистачає апгрейду реального. Вже є оверлорди. Дуже серйозна штука. Великі сили зараз зосереджує Біганджа на півночі карти, але пропускає атаку з півдня. Ну, тут не сильно така серйозна атака, але вони можуть також наробити тут халепи. Зараз вибивають казарму. Поїхали проти них майстри бою. Вони їх можуть роздавити. Казарма мінус. А півночі працює артилерія. Ну, до речі, проти артилерії у Маджести є лише аеродроми. Ну, якщо він захоче ними грати. Ще 6-й ресурсний центр від Маджести зараз. Це дуже багато. І полетіли вже підвищення з обох боків. Летить гарматний постріл. Що від Біганджі, що від Маджести. Маджеста, в принципі, намагається поцілити по військовому заводу. Йому це вдається зробити зараз і пропускає з півдня. Південь просто дирявий зараз у Біганджі. Танки дракони поїхали.
І Біганджа зараз у халепі. Дуже великий. Ці його сили зосереджені в центрі та на півночі карти. А ось основну базу зараз він втрачає. Можна їхати далі. Танк Дракон стоїть просто у Маджести. Оверлорди поїхали вперед. Вони повільні. По ними можна працювати артилерією. Як ми О, є вже аеродром. Ну, зараз буде працювати мігами по... Пресинг Маджеста просто робить величезний проти... О, Хелікс з'являється в нас вгорі. І... Ну, зараз буде закінчувати цю справу. І Ганджі важко цьому протистояти. Так, ну і полетів, звісно ж, Хелікс вперед. Є і ЦМ-ка там. Так, і вибиває артилерію. Ну, немає тут. Ой-ой-ой-ой, яка чорна лотос тут просто по центру. І рахунок зараз трішки зрівнює Маджеста, робячи його 3-2. Треба зараз перемагати за ванільного китайця. Need drink beer for the next match for Majesta. Ну що ж, гра у відповідь. Тепер Біганджа грає за танкового китайського генерала, проти нього грає Маджеста, ванільний китаєць. Ну Маджеста там, звісно ж, показав, як треба грати китайцями. Біганджа, я думаю, зараз така сама тактика буде від Маджести. Військовий завод в центр і пресинг до останньої краплі. Поїхав вже бульдозер саме туди. Розпочинає з 3 бульдозерів. Біганджа так само буде відповідати. Я думаю, ну, тут хто буде швидший. Мені здається, Біганджа трішки швидший. І зараз буде цікаво. 2 військових заводи в центрі зустрілись. Зараз перший танк Дракон в кого вийде, той буде переможцем. За центр є військовий завод на своїй базі, також казарма є. Привіт, хто в чаті? Так, об'їхав бульдозер. Ну, треба, напевно, бункер тут. О, перший танк Дракон все ж таки поїхав від Маджести. Зараз спалює ворожий військовий завод і... Ох, як цікаво зараз грає Маджеста. І зараз аванпост треба випускати. Зараз треба випускати аванпост. Чи кого там випускає? Ну, тягне час. Бульдозер поїхав на південь і на північ. Так. Відтягує увагу цим бульдозером. Напевно, Маджеста. Я думаю, не інакше. Тут Маджеста також втрачає військовий завод. Ой, який тут цікавий. На півдні. Танк Дракон. Тут прям притул один до одного на півночі знаходяться обидва гравці. Але, як бачимо, о, тут бульдозер досі живий, катається, витягує на себе увагу дуже непогано зараз. О,
Маджести. Танк дракон непоганий. Зараз буде знищувати ворожі нафтові вежі. Ой-ой-ой. Просто дуже жорстко проти один одного грає. Що один, що інший гравець. Два танки дракони спалюють позиції, але мені позиції більше подобаються від Маджести. Танк дракон. Це дуже довго будуть знищувати що аванпост, що Гатлін. Він за цей час встигне знищити ресурсний центр. Ну і зараз залишається Біганджа з двома ресурсними центрами. Третій він будує там зверху. Ой, тут неприємний танк дракон зараз. Я думаю, зараз Хелікса не вистачає. Реально. Аванпост заїхав далі. Вибивають його. Дуже жорстока боротьба зараз іде. Ну, поки що, мені здається, трішечки все ж таки танковий китаєць краще виглядає. Так, ну ще й в центрі ресурсник зробив собі Біганджа. Ну, правильне рішення, як на мене. Зараз по ресурсам, мені здається, Маджеста починає просідати. Аеродром. Непогане рішення, але треба тут ці танки дракони зупиняти. Ой. Танк дракон тут залишається. Дуже важка гра з обох боків зараз іде. Втрачає свій військовий завод Маджеста. Тут також йому все заблокували. І Маджеста не витягує. Ну, блін. Непогано. 4-2 зараз рахунок для Біганджі, і він на один крок зараз в 1:16. Зараз Маджесті треба як мінімум 2 гри забирати. Думаю, що це важкувато буде зробити. Oh no, not over. Так, ну що, яку карту обираю зараз? Що за карта, термоблят? Поїхали. Термоблят. Ох. Зараз. Карта велика. Зараз, я думаю, є всі шанси відігратись. Карта велика. Піхотному генералу, ну, можна зараз не позаду. Хоча на маленьких картах тут, звісно ж, шанси всі по піхотного генерала, але піхотним генералом стартує Біганджа. Знизу зелений колір. Карта вузенька. Карта вузенька.
є можливість зараз закрити фланги, центр для Маджести. Маджеста, до речі, зверху за суперзбройного генерала грає. Ну, не знаю. Скоріше за всього, зараз в аеродром піде. Так, аеродром. Фелікси, ну треба зараз закривати фланги свої. Легко тут на цій карті можна тримати оборону за американця. Маджеста, думаю, зараз це зробить. Тому треба до 3-го рангу дотягнути. Закрити всі свої позиції. Так, 3-й ресурсний центр. Ну, так, це буде Хелікс. Де оборона? Ну, фланги, тут карта сама проситься. Закрий фланги. Зараз Хелікс може просто зробити цю гру для Біганджі, і він буде в 1.16. А як бачимо, фланги не закриті. Фланги не закриті. Іде Маджеста в захоплення нафти. Ну, це, можливо, зараз буде його біда. Немає оборони протиповітряної. Як зараз не вистачає? Не вистачає зараз протиповітряної оборони Маджесті, і він втрачає свої дуже дорогі чинуки у суперзбройного генерала. Хелікс збити немає чим. Зараз цей Хелікс робить гру для Біганджі просто переможну, я так думаю. Маджеста, ну, не розрахував собі сили. Захоплює всю нафту, звісно ж, на карті, але треба зараз свою територію відбити. Хелікс досі в грі. Лівий фланг не закритий. Ще один Хелікс полетів. Вибивають бульдозер. Хаммери дуже швидко складаються. Ще одна партія піхоти висаджується. Ну, Маджеста не зробив. Якщо були б зараз закриті фланги хоча б, то було б набагато легше зараз грати. Такі Хелікси не залітали би. Ну так, декілька нафтових веж ти б не захопив. Треба було б кошти туди виділити на оборону. Оборона зараз... Ну, може, зараз відбудує. Є бульдозери ще. Неправильну тактику обрав зараз Маджеста і програє цю битву з рахунком 5-2. В наступний раунд переходить Оснієць Біганджа. Маджеста не витягує цю гру проти нього. І, до речі, у нас там залишається лише... ну там 3 гравці в нас є в 1.16. UIDEN, The Game та TeamStep. Ну, до речі, там, що стосується гри UIDEN, The Game, там один одного будуть намагатись вибити з турніру. Там лише один пройде далі. Ну, а TeamStep, я думаю, пройде в наступний раунд без особливих приколів. Такою у нас видалась сьогодні гра. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Як на мене, Маджеста десь трішечки міг краще зіграти, особливо зараз в останній грі. Були всі шанси закрити фланги. Хелікси не пролетіли би просто так, не без втрат. Ну і треба більш в оборону було зіграти. Але Маджеста вирішив грати більш агресивно, забувши про свою оборону, віддавши фланги та відкуп Хелікса.
Елікси зробили свою справу, вибили його з турніру. В цьому його шлях в цьому році закінчується. До речі, в минулому році він краще виступав, як на мій погляд. Не всі можуть бути переможцями. На сьогодні я буду закінчувати свою трансляцію. Якщо хочете, можемо подивитись турнірну табличку. Як вона зараз виглядає. Давайте зараз подивимось. Давайте зараз покажу її. Так, ось саме так вона виглядає. Другий раунд поки що не розпочався. Елмут програв Простіфаєру. Простіфаєр в другому раунді. Ревенджер Дранкл. Ревенджер програв Дранклу. Дранкл в другому раунді. Еджу. Радар. Еджу у нас переміг з рахунком 5-4. Еджу в другому раунді. Буде грати проти Стаза, який обіграв Номерси з рахунком 5-2. Лідер Вірус. Рахунок 5-3. Лідер-переможець перейшов у другий раунд, де його чекає Есермет, який обіграв Ренго з рахунком 5-2. КСН Леп обіграв Рейза з рахунком 5-0. КСН Леп у другому раунді. Екскал також без проблем обійшов Маліка з рахунком 5-0. Екскал також у другому раунді. Я думаю, тут взагалі без шансів для Ксенлеба. Так, Юайден Фейсі 5-1. Юайден переможець. Перейшов у другий раунд, де зустрінеться з The Game. The Game обіграв Міквері з рахунком 5-3. Також у другому раунді буде дуже цікаве протистояння на моєму каналі. Поки що невідомо коли. Я вам обов'язково дам знати, коли це буде відбуватись. А також Абука Хербі. Абука програв. Хербі в другому раунді буде зустрічати з Тімстепом, який переграв TGK дуже легко, з рахунком 5-0. Другий раунд. Тімстеп, я думаю, повинен проходити далі. Хербі. Ролл. Apex 5-0. Ролл в другому раунді. Зараз Маджеста з Біганджі на ваших екранах зіграли. Рахунок 5-2. Ось тут 5-3. Скоріше до всього, помилка. Біганджа в наступному раунді зустрінеться з Ролом. Сайблюс дискваліфікація. Скоріше за все, не з'явився на турнір. Домінатор проходить у наступний раунд. Я думаю, він і так би його пройшов без особливих запитань. Фак LD, Маракар 5-0. Маракар буде зустрічатись в наступному раунді з Домінатором. Думаю, це буде цікаве протистояння. Давайте подивимось на ліву частину турнірної таблички. Тут Ліфтрак Мегумін. Ліфтрак 5-0. Переміг. І в наступному раунді зустрінеться з Хумі, який обіграв Антракса з рахунком 5-0. Тож буде цікаве протистояння. Думаю, Ліфтрак тут переможцем вийде, але з яким рахунком поки що невідомо. А Да Вінчі Мейзен 5-3. Що це за Да Вінчі, невідомо. Хто такий, не знаю. Але Мейзен обіграв. Дуже цікавий матч, треба буде подивитися. GNX Мадара 5-3 рахунок. GNX в наступному раунді буде грати проти Да Вінчі. Взагалі не знаю, як там ситуація буде. А Бойка Beyond 5-0. Бойка, думаю, закономірно проходить далі в наступний раунд. І там його буде чекати Тензорк, який обіграв Підокса з рахунком 5-0. Реал 5-2 проти Рейдена зіграв. В другому раунді на нього чекає Шей, який обіграв Хохорта з рахунком 5-2. Big Size Black Lotus 5-0. Big Size в наступному раунді, де зустрінеться з Фарго. Теж буде дуже гаряче протистояння. Фарго там обіграв Зезута з рахунком 5-2. Ninja Killtool 5-1. Обіграв Ninja Killtool. І Ninja буде в наступному раунді грати проти Рудвана, який обіграв німця Хано з рахунком 5-1. Моджо Джо 5-1. Обіграв Деді. І в наступному раунді зустрінеться з Вівідом, який обіграв Соніка. Ілер 5-2. Обіграв Мемфіса.
і зустрінеться в другому раунді проти Дасті Роудса, який обіграв Іцскіла з рахунком 5-0. Така ось у нас ситуація по турніру. Другий раунд розпочнеться з підзавтра. Буде цікаво подивитись, як там далі, що там буде відбуватись. Ну а на сьогодні я буду закінчувати сьогоднішній стрім. Дякую вам за те, що були сьогодні на трансляції. До нових зустрічей. Чекайте новин з приводу битви The Game і Гуейден. До нових пригод.